два слова передмови. Частково те, що пропонується в цій дорожній карті, є банальностями. Але не проговорити їх, не проартикулювати їх, ну, неможливо, тому що речі мають бути названі своїми іменами, навіть якщо вони здаються, ну, цілком би, частиною common sense. З іншого боку, там тут є загальні принципові речі і є певні технологічні пропозиції, які можуть здатися ризикованими чи занадто радикальними. Ця робоча група не бачить інших сценаріїв. Можливо, вони є, але це питання до подальшого обговорення і до дискусії. Принаймні, ми переконані на підставі наших взаємодій, що це діючі пропозиції, що вони можуть бути ефективними попри свою радикальність або навпаки завдяки своїй радикальності. Отже, загальні принципи і конкретні технологічні кроки. Що стосується декомунізації, я думаю, що особливих коментарів тут не потрібно, тому що наявність пам'ятника Володимиру Ілічу Леніну в кожному райцентрі, здається, якщо їх прибрали, то їх прибрали буквально там в окремих містах, окремі свідомі ентузіасти. Загалом, їздячи Україною, стоїть Володимир Ілліч Ленін і показує туди, куди він показує. І те, куди він показує, це має прямий стосунок до сьогоднішнього стану справ в Україні. Від цього абсолютно необхідно відмовлятися. Ідеологічний і ціннісний головне розрив із комуністичним тоталітарним минулим – це та мета дерадянізації, без якої далі просто неможливо йти. Яким чином відмежовуватися від радянського тоталітарного спадку, теж більш-менш зрозуміло, окрім окремого пункту, так, почистити українські учбові програми, головним чином у середній школі, це метод детоксикації українського суспільства, бо ми продовжуємо мультиплікувати ці вади, цю отруту, яка розливається далі, від шестирічного віку. Це надзвичайна небезпека, і тому це заслуговує саме окремого пункту. Що стосується державного апарату, так само зрозуміло. Пан Любомир щойно говорив про бюрократичну систему зі свого боку, з економічного боку, але цілком зрозуміло, що коли першому етапі було таке гасло розбудови української держави, пам'ятаєте, навіть журнал був «Розбудова держави», тим не менше ця розбудова решті-решт зводилася до відтворення цих радянських механізмів із партійною системою обкомів, райкомів і ЦК, тільки зараз воно називається трохи інакше, але без тих запобіжників, які тим не менше в радянській системі хоч якось існували, сьогодні від того позитивного, що в ній не було, не давало розгулятися, якраз позбавилися і отримали цю радянську систему в її хімічно очищеному вигляді. Що стосується напрямків реформування зміни філософії державного менеджменту від патерналізму до надання послуг населенню, це так само нібито банальність, але не проговорити її вголос неможливо. Що стосується вузької спеціалізації чиновників і таким чином підвищення ефективності їхньої роботи, це більш-менш зрозуміло. Тут треба сказати, що існують прецеденти. Існують прецеденти, як реформувати постсоціалістичне, пострадянське суспільство. Найближче до останнього часу зверталися до грузинського прецеденту. Зараз цей досвід поки що, дуже хотілося б сподіватися, тимчасово припинено, а може і не тимчасово. Але країни Балтії пройшли кожна
своїм шляхом, і цей паралельний шлях доводить те, що це а – ефективно, б – можливо. Правоохоронна та судова система, що тут констатувати? Печерський суд у двох кварталах від того місця, де ми з вами перебуваємо. Правоохоронні органи і судова система працюють виключно для захисту інтересів дуже вузького і обмеженого кола українців. І що стосується відокремлення судової влади від виконавчої, тут так само зрозуміло, що нині в цій конфігурації судова влада є всього лише філією виконавчої влади. Напрямки реформування – створення українських правоохоронних органів з нуля, так, до основання, а затем, на жаль, іншого шляху немає. Є прецеденти, можна піти подивитися, як це робилося. До речі, якщо це зроблено правильно, то потім зіпсувати дуже важко. Грузія зараз заткує, але тим не менше їхні правоохоронні органи, оскільки в них було закладено правильні пріоритети і технології, тим не менше залишаються більш-менш ефективними. Позбавлення в прокурорських прокурорів функції нагляду, про це щойно вже говорилося, законодавче забезпечення захисту прокурорів і суддів від політичного втручання, це так само частина розділу гілок влади, запровадження інституту суду присяжних, якщо ми хочемо в Європу, мабуть, так. Що стосується безпеки? Спецслужби не те, що не захищають, інколи вони прямо співпрацюють з іншими державами і виконують їхні завдання. В кращому разі вони захищають бізнес-інтереси того самого обмеженого кола, про яке вже було згадано. Що стосується деградації професійного рівня в армії, то, здається, він триває від 1991 року. Інше питання – яка армія потрібна Україні? Які функції вона має виконувати? Але при визначенні того, які все ж таки функції, інтуїтивно ми розуміємо, але їх треба назвати, і після цього підпорядкувати те, що залишилося від радянської армії, яка святкує українська армія, яка все одно святкує 23 лютого, як і решта радянських людей, українських людей, українських чоловіків, то від цього треба відмовлятися. Мета, зрозуміло, дієва безпекова модель, орієнтована на довгострокові українські інтереси. Що стосується напрямку реформування, так само спецслужби з нуля. Причому для цього можна вдаватися до допомоги інших держав. Бажано просто, щоб ці держави були не поруч, і таким чином не були залучені в ці інтереси. Прецеденти є аж до того, що просто запрошуються натівські фахівці і вибудовують з нуля. І дуже непогано в них виходить. Очищення безпекового сектору або просто люстрація, зрозуміло. На жаль, це необхідний етап – люстрація, як така. Не лише в цій сфері, але передусім у цій сфері. Плюс підвищення вимог до лояльності особового складу, патріотизм і україномовність, і так само, як і знання іноземних мов, і високий професіоналізм – це вже ніби банальність. Інтеграція в НАТО і в європейські структури – так, ми в це віримо. Якщо хтось вірить в те, що можна побудувати щастя на окремо взятій ділянці, тоді, зрозуміло, можна побудувати комунізм в окремо взятій країні.